Рівний підхід до всіх без винятку категорій людей, які покликані служити в армії, гарантує новопризначений голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Я гарантую, що не зажернуть того, хто не буде по стану здоров'я придатним служити. Оце я можу гарантувати. Більше я нічого не можу зробити. Я готовий гарантувати те, що я буду боротися і борюся з проявами корупції в медичній системі, в системі комісаріатів. З цим треба боротися. І з цього приводу в мене дані окремі доручення представникам Служби безпеки, правоохоронних органів, щоб не допустити подібних проявів, що, умовно кажучи, хтось відмазався, втік за кордон або десь ховається по селах, а хтось, бідаку, зловили сироту і відправили в армію служити. Так не може бути. Степан Барна в «Межі правди» серед іншого говорив про децентралізацію, легалізацію кар'єрів та боротьбу з корупцією. В Тернопільській облдержадміністрації діє гаряча телефонна лінія 52 32 82, куди можна повідомляти про прояви корупції. Подавати інформацію можна й анонімно. Відповідно до інформації, яка надається, мені як голові адміністрації, я маю вдавати механізми, давати доручення правоохоронним органам здійснити перевірку дотримання фактів чи порушення фактів корупції, відповідно прояви корупції. Тому я думаю, що в цьому напрямку ми будемо комунікувати, бо не так важливо в сьогоднішніх умовах, що це має робити і боротися лише голова адміністрації чи якийсь чиновник адміністрації. Цим має займатися вся громадськість нашої області, цим має займатися кожен громадянин. Бо корупція подолається тоді, коли ми перестанемо не лише брати, а й перестанемо давати. Переглянути програму «Межа правди» можете на сайті ТВ4.